Нашої допомоги і підтримки постійно потребують військові, які захищають країну. З метою підняття бойового духу в одну з тернопільських лікарень завітали волонтери благодійного фонду «Покрова» та привезли соки і солодощі для поранених захисників. Сьогодні передаємо фруктові соки вітамінні для зміцнення імунітету наших захисників, які лікуються в цьому закладі. Також солодощі для того, щоб трішки такого створити настрою. І це таке найменше, чим ми можемо допомогти. І у співпраці з лікарнею намагаємося завжди разом це якось забезпечити, наскільки це можливо. Допомагати воїнам – це обов'язок кожного українця, адже завдяки їм у нас зараз мирне небо. Від початку повномасштабного вторгнення люди були набагато активніші і хотілося, аби ця іскра людська не згасала, а навпаки, щоб воно розгоралося і люди якось розуміли, що ми живемо в час війни і допомога потрібна. Тому ми сьогодні тут, благодійний фонд «Покрова», і допомагаємо як можемо і чим можемо. Допомогу від волонтерів «Покрови» ця лікарня отримує вже не вперше. Однак кожного разу така увага особливо приємна. Серед тих пацієнтів, яких ми лікуємо, є значна кількість таких, які в наш час особливо потребують на рівні з медикаментозною терапією, оперативними втручаннями, посиленого харчування, поповнення енергетики, поповнення вітамінів. Звичайно, ми забезпечуємо пацієнтів і свіжими яблуками, і іншими вітамінами, такими речовинами, але ця допомога, яку нам вже не вперше дає фонд «Покрова», дуже важлива. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.